Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма «Кольорові сни». І ми її ведучі Людмила Іванівна. Та я дівчинка Оленка. Малята, сьогодні ми з Оленкою вам почитаємо дуже цікаву казочку із серії Волта Діснея, яка називається «Відважна». Ой, читайте, Людмила Іванівна, мені дуже-дуже цікаво. Ти мені допоможеш, правда, Оленко? Обов'язково. Ця історія, малята, трапилася дуже давно. У мальовничих лісах Шотландії розляглося королівство Данбродж. Правили ним король Фергюст та королева Елінор. Вони мали синів триняк, але синочки були ще дуже-дуже маленькі. А також у них була красуня донька, яку звали Меріда. Меріда відрізнялася від інших принцес. Вона любила кататися на ковзанах і стріляти із лука, аніж розважатися на балах та пліткувати із подружками. Але, малята, коли настав час Меріді виходити заміж, принцеса запротестувала. Адже вона ще зовсім не хотіла заміж. В замок з'їхалися найповажніші лорди, щоб змагатися зі стрільби. Переможець змагань одружиться на принцесі. Але тут зненацька на полі з'явилася Меріда із луком в руках. Я пересток роду Данбродж, тому теж маю право змагатися, проголосила Меріда. Я забороняю тобі це робити, вигукнула Елінор. Але Меріда не послухалася і вистрілила. Стріли влучили в яблуко. Меріда була в захваті. Королева Елінор дуже розсердилася на Меріду. Ти осоромила мене, сказала королева. Мамо, це ви осоромили мене, крикнула Меріда. Схопила меча, розсікла сімейний гобелен, відділивши свою постать від материної, і в сльозах вибігла із замку. Малята Меріда стрибнула на коня і гайнула до лісу. Там вона наблизилася до хатинки, в якій жила відьма. І вона попросила змінити її матір. Тут відьма розповіла дівчині історію про те, як колись один принц теж попросив змінити його, наділивши силою 10 чоловіків. Але дівчина була невгамовна. Тоді відьма дала Меріді чистечко і відправила додому. Матір Меріди, малята, дома покуштувала тістечко і перетворилася на ведмедицю. Нажахана донька знову пішла до відьми, проте її вже не було. Залишилось лише послання – віднови те, що зруйноване через гордість. Дівчина зрозуміла, що мусить полагодити зруйнований гобелен, щоб зняти чари. Дівчина з матір'ю прокралася до кімнати з гобеленом. Аж тут їм на дорозі зустрівся король Фергюс. Побачив ведмедицю і наказав спіймати її та вбити звіра. Перелякана ведмедиця кинулася до лісу, а лорди-малята помчали за нею. Меріда все розповіла батькові, проте він не повірив їй і зачинив в кімнаті із гобеленом. Через віконце вона побачила трьох маленьких ведмежат. Вона зрозуміла, братики доїли тістечко. Так, і перетворилися на ведмежат. Меріда зрозуміла, що мусила рятувати родину. Братики допомогли їй звільнитися, і всі разом, прихопивши гобелен, вони помчали в ліс рятувати маму-ведмедицю. Лорди схопили ведмедицю і тримали її на міцних мотузках. «Ви не вб'єте мою маму!» – і кинулася на лордів із мечем.
Аж раптом малята з'явився великий ведмідь. Це був зачарований принц, про якого розповідала відьма. Він чав просто на Меріду. Мати з останніх сил вирвалася з мотузок і стала на захист доньки. У запеклій боротьбі за життя Меріди вона штовхнула величезного ведмедя на скелю і його привалило уламками. Меріда обняла маму і сказала: «Мені байдуже, в якій ти вподобі. Ти все одно моя мама, і я тебе люблю». Аж раптом дівчина відчула, що її гладить людська рука. Чари розвіялися. Відтоді малята Меріда разом із мамою проводили більше часу разом. Мати знала, що дочка рано чи пізно вийде заміж, але тільки тоді вийде, коли сама цього захоче. Меріда нічого не хотіла змінювати в матері і любила її такою, яка вона є. «Я теж люблю дуже свою маму, Людмила Іванівна, а допоможіть мені підготувати їй подарунок до Дня Святого Валентина». «Оленко, я пропоную вам, малята, скласти із паперу в подарунок своїм мамам серветницю Валентинку. Для цього підготуйте на завтра паперовий квадрат червоного кольору». Ой, як цікаво! Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів! На добраніч, малята!